коментувати надзвичайну ситуацію, яка сталася у Павлограді по обіді дрону. Так, доброго дня, шановні павлоградці. Павлоград – це Україна, а Україна єдина. І Павлоград не може бути виключенням із правил, тому що війна йде по всій території України. І, на жаль, стаються такі прикрі випадки. І сьогодні два вибухи пролунало в місті. Розрушена транспортна інфраструктура, залізнодорожна транспортна інфраструктура, рухомий склад пошкоджений, також електромережі і шляхопроводи. Є будинки, які постраждали від цього, зараз вивчаємо ситуацію, де і скільки. На щастя, ніхто із жителів нема ні поранених, ні постраждалих. Це дуже добре, все це ми відновимо, все це ми встановимо. Але, на жаль, транспортна інфраструктура порушена, це дуже прикро. Загрози на цю хвилину, загрози життю та здоров'ю людей, жителів міста Павлограда, немає. Мешканці на одному з інтерв'ю кажуть, що поламали скло у вікнах. Чи буде їм надана допомога? Так, я зараз дав команду, вже з матеріального резерву ми необхідні матеріали завозимо. Я направив людей туди, на ці будинки, та ті, які постраждали, багатоповерхові, я сказав, вже вивчаємо ситуацію. Все, що необхідно, що ми маємо в матеріальному резерві, ми надамо. І я думаю, що, можливо, сьогодні, завтра все, що необхідно, ми дамо, і люди за допомогою цього ліквідують ті пошкодження, які є.